Справжні закарпатські млинці готували цими вихідними в Ужгороді. Там відбувся фестиваль налисників. Змагалися кулінари за золоту пательню. Скільки наготували, бачила Мар'яна Мартин. Пригощайтесь, будь ласка. Цей млинець Лесь готував близько 5 хвилин. Начинив його солодким сиром, полуницею та карамельним сиропом. І це тільки один вид начинок, який пропонує кухар із Львівщини. Я взяв нутеллу і орео. Він ще теплий, дуже вкусно. Повидло, фрукти, горіхи, ікра, м'ясо, овочі. На фестивалі «Палачинки» в Ужгороді млинців на будь-який смак, колір та форму. Для приготування використовують і різні палачинтовки. Так на місцевому діалекті називають пательню для смаження млинців. Кулінари діляться рецептом тіста. Секрет хорошого тіста у правильній консистенції. Якщо от воно л'ється, то воно буде хороше, воно не буде прилипати і воно буде дуже смакувати. Головне – це хороші пропорції і трішечки любові. Фестиваль «Палачинки» проходить вже вп'яте. Учасників – кілька десятків. Зокрема, це місцеві кулінари та гості із Львівщини. Змагаються і назвами страв. В Закарпатті є така проблема нелегального трафіку контрабанди. Ну, от, тому така тема. Такі блюда, наприклад, ну, наші млинці, вони всі мають якісь назви. Наприклад, «Зелений коридор», це в нас хабар зелений. Два найсмачніших млинці дівчата виклали на тарілку, винесли на сцену. Всередині кокосовий крем і шоколадні млинці. Учасники фестивалю змагалися за золоту палачинтовку. Завдання – приготувати найсмачніший млинець. В журі розповідають, що обрати переможців було складно, адже кожен млинець тут особливий. Дуже багато в цьому році новинок. Це, по-перше, новинка була в подачах, як подавалися страви, і в смаках. Золоту палачинтовку здобула Наталя. Вона нагодувала журі палачинками з курячим м'ясом, грибним соусом та курячим бульйоном. Вона насправді дуже важка. Я бачила багато золотих палачинтовок, які вигравали. Але мені здається, моя сама солідна і сама класна. Цьогоріч на фестивалі приготували рекордну кількість млинців – майже 30 тисяч. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.